Гарна і трагічна історія кохання Лесі Українки. У драматичному театрі імені Лесі Українки готують прем'єру п'єси «Неди Нежданої». І все-таки я тебе зраджу. Це історія про письменницю та її чоловіків. Я глибше почав розуміти, що це дійсно геніальна була жінка. І цей меседж, можливо, це те, що вона повністю присвятила себе творчості. Тобто вона була вище над буденним життям. Актор Василь Білацький перевтілюватиметься на сцені одразу у чотирьох персонажів – чоловіків, які з'являлися у житті Лесі. Це і найбільше її кохання – Сергій Мержинський, і чоловік Климент Квітка, і запальний грузин Нестор Гамбарашвілі. Виставу наповнюють звуки українських та грузинських мелодій, бо ж сама Леся була закохана у Грузію. Втім, політ Мельпомени зупинило приземлене – холод. Прем'єру довелося переносити, бо у залі дуже зимно. Це єдиний львівський театр, який взагалі не має системи опалення. 3 місяці репетиції проводили у рукавицях і шубах. Постановочна група, яка сидить в залі, її ще більш-менш, там можна щось включити під ноги. А актори, які мають не тільки, вони мерзнуть, а вони мусять видати якісь емоції. Це дуже важко. Але наскільки захопив драматичний матеріал акторів і постановочну групу, що ми жодного разу не пропустили репетицію. Вистраждала постановка і Лесине кохання нарешті вийдуть до глядача у неділю.